Привіт! Сьогодні я заселився в готель Ergun Hotel в Туреччині, в Аланії. Це міський готель, 3-зірковий в центрі міста. Покажу вам, що це за готель, що тут взагалі надають і так далі. Я заїхав в готель десь о 12:30. Зразу мені, в принципі, дали номер, але сказали, що чекінули по 14:00. Тому все включено, в мене буде діяти з 14. Браслет не наділи, але попросили в їдальню в бар не ходити, ходити з 14. Ну окей, такі правила. Тому вже після 14 можу скористатися баром і потім вже сидіти на вечерю. Тому спочатку зніму хол, зніму номер, а потім вже вечерю, подивлюся, що тут рядом знаходиться. Ну рядом тут що? Це центр міста, тому тут магазини, кафе, все під боком. Супермаркет десь найближчий, покажу де. Єдине, що території готелю немає, тому огляд самого готелю буде дуже короткий. Вже подивлюся там на 5-му поверсі, наче як на терасі, чи де сама ресторан і бар там. Тому що в лобі-барі бар платний. Ну що ж, поїхали, погнали. Ось так виглядає територія біля готелю. Готель так з вулиці. В готель. Заходимо всередину. Лобі тут досить компактне. Стільки реєстрації працює цілодобово. Правила стандартні, з'їзд 14, виїзд 12. Кому потрібна концепція, можете натиснути паузу, почитати більш детально. Бар цей платний, який знаходиться в лобі. І так, безкоштовно в цьому барі нічого немає. Лише додатково плату. Інтернет, кому зайдемо в туалет, зараз подивимося, що тут, як виглядає туалет в лобі. І ще хочу за Wi-Fi сказати, за інтернет. Він тут є, безкоштовний Wi-Fi, але працює виключно в лобі. Тобто в номері він працювати у вас не буде. Так, туалет наче чистий, наче все нормально. Ось так. У мене номер 309. Зараз покажу сам номер. Як виглядає. Так, ну що, це коридор. Номер 309. Так, давайте подивимось, за що ми заплатили. Номер об'єктивно порадував. Так, ось така ванна кімната, велике дзеркало, фен є, туалетний папір, рушники ще на сушарці. Отак. Таз, продезінфіковано, такий душ, душова кабіна. Так, рідке мило у цьому дозаторі. Так, йдемо дивитися кімнату. Ось тапки навіть є тапочки. Нічого собі для тройки, тапочки, додаткові одіяла, кому потрібно. Так, видно, що ремонт досить свіжий, до речі, відносно свіжий ремонт. Дивлюсь, стоять нові меблі, кондиціонер працює, все чисто, мінімалістично. Так, а на рахунок тапочок, так, приємний такий бонус для 3 зірок. Але балкон, дивіться, балкон тут дуже символічний. Місця вистачить, як бачу, вийти подихати повітрям. Взагалі, капець. Мінус великий, так, це як для мене, що балкон дуже маленький. Але меблі нові, номер не ушатаний, як то кажуть, не підгулявший. Такий от вид на гори, на місто. Спальна і односпальна кроваті, 2 кроваті. Стул є. Ну, по суті, ось такий номер. Кровать наче як зручна. Постільна білизна. Наче чисто. Наче все чисто. Наче нормально. Тут де маленька. Тут плед такий. На подушці он щось трошки смазано, трошки жовте. Але 3 зірки.
Ну, далі буду вже знімати що в нас там. Може обід завтра буду знімати, напевне. Або може ще сьогодні зайду, просто подивлюся, що там є. Подивимося, що на барі, що наливають. Подивимося сніданок, вечеря. Ну і обід уже завтра. І також, я думаю, подивимося, який пляж найближчий. Це квітень місяць, початок квітня, не сезон. Тому купатися не знаю. Там хтось купається потроху, але воно все рівно трохи прохладно. Взагалі будемо дивитися. Залишайтеся. Я так розумію, що в готелі взагалі чуть не один, тому що персонал і все, більш нікого немає. Я прийшов, шведського столу немає, мені просто принесли, кажуть, сідай. Ну, коротше, прикольно. Але, ну так, якось незвично. Зараз покажу, що мені принесли і що взагалі тут як виглядає. Так виглядає ресторан на 5-му поверсі. Там ще потім пізніше зніму терасу, басейн. І мені тут принесли суп, салат, ще там щось. Не знаю, чи це все, чи не все, ну таке те, що мені зараз принесли. Буду їсти. Смачного. Включусь далі. Так, принесли мені ще трохи добавку. Зараз покажу, що принесли. Ось на вечір принесли гарнір і другий з м'ясом. І попросив пива. Принесли мені ще пиво. Тобто таке в мене включено. Цікаво, да. От так і живемо. Прийшов я на сніданок. Він тут з 8 ранку до 10, суп. По концепції, до речі, обід з 12:30 до 14, вечеря з 18 до 19:30. Так, жарена ковбаса. Так, що тут у нас картопля. Ну, на ранок хоч ситуація змінилася, розгорнули шведський стіл. Яйця, а то ввечері взагалі сам був. Ні шведського стола, нічого. Так, сири. Ну так, досить таки кілька видів місцевих сирів. Тут, як бачите, далі там ще будуть оливки, багато свіжої зелені, овочів. Ну, без кулінарних шедеврів, звісно, але все свіже і поживне. Сніданок нормальний. Ось так от виглядає сніданок. Там така тераса. Так, ще є у нас тут вода, гаряча, чай, чашки, посуд, все в принципі без всяких, без розколів, без нічого. Кавова машина і соки. Ось така тераса в готелі і, до речі, вже з'явився шведський стіл, тому що багато вже людей тут. І зараз подивимося, покажу, що тут взагалі. Та тераса вверху на 5-му поверсі. І покажу сам шведський стіл. Так, йдемо до бара. Сам бар виглядає ось так. За системою All Inclusive він працює з 10 ранку до 22:00. Наливають місцевий алкоголь, пиво, вино та базові безалкогольні напої. Якщо хочете якісь складні коктейлі чи імпортний алкоголь, це вже за додаткову плату і точно не сюди, це на лобі-бар. Аж дивіться, яка тераса. Це головна перевага ось цього готелю. Це сама локація. Тераса на даху, чудовий панорамний вид на місто має, свіже повітря, спокійна атмосфера. Ну тут дійсно приємно просто посидіти, да, поспостерігати за Алатією. Ну, це фішка готелю. Тераса — це фішка готелю. Так, ось так от. Хліб. Що тут у нас ще є?
суп. М'ясо якесь. Макарони. Ну, асортимент не такий масштабний, як у дорогих резортах і чотирках. Але якість нормальна, це їстівне. Салати. Намазки оці турецькі. Зелень. Квашена капуста. Огірки мариновані. Маринований салат. Свіжі огірки, помідори, салат свіжих овочів. Перець, мариновані соуси, солодке, апельсини, яблука. І так ресторан виглядає. Так, ідемо до басейну. На території є зверху, на самій терасі, невеликий такий відкритий басейн. Ну, коли я тільки заїхав, він ще, бачите, не функціонував і на стадії підготовки. Але, до речі, наперед забіжу, до кінця мого перебування його вже почистили і відкрили для гостей. Ось така от зона для загорання невеличка. Але ж дивіться, який краєвид. Краєвид дуже подобається загорати, прям тут казка. Лежати собі, купатися, насолоджуватися такими краєвидами. Море видно, гори, що ще треба. Ось так. Взяв собі пиво посидіти, випити. Вихідний. Можна собі дозволити. На терасі, бар якраз тут на 5-му поверсі біля тераси, я його показував. Так що так от. Так що ще одна вечеря, і цього разу вже за класикою. Повна лінія шведського столу. З'явилося більше страв. Порівняно з першим днем, звісно. І суп. Сир. По супу. Котлети такі от із на грилі приготовані. Із цибулькою. Соус барбекю. Рис. М'ясо. І соус до м'яса. Намазки всякі. Так, салати. Ну так, салати. Зелень. Соуси. Оліві, соуси. Що це таке? Солодощі. Яблука, апельсини. Зараз трохи прогуляюся, покажу, що тут біля готелю знаходиться. Глянемо взагалі куди перейти, прогулятися. Ну, готель знаходиться в центрі міста, тому тут взагалі дуже багато всього цікаво. Повторюсь, готель розташований максимально вдало для тих, хто любить гуляти. Вхід. Буквально 5 хвилин пішки ми вже в районі головного порту Аланії звідси. Там пришвартовані знамениті стилізовані піратські кораблі. Поруч історична червона вежа, безліч ресторанів. Коротше, життя тут буквально вирує щовечора. Зараз покажу, де знаходиться супермаркет найближчий, Мігрос.
А він, от бачите, от через дорогу ранкові вже світиться, це вже супермаркет. Працює він до 10 вечора, так що далеко ходити не треба. І трохи по готелю, подивіться околиці, зараз покажу трохи по готелю, що розповім. До речі, локація – це найсильніша сторона готелю, тому що він знаходиться в самому серці міста, на вулиці з безлічю магазинів. Ну, до порту, я кажу, з піратськими кораблями цієї червоної вежі близько 5 хвилин йти, це в іншу сторону. Зараз прийдемося в цю сторону, потім в цю сторону прийду, покажу так, як. Найближчий пляж десь за 600 метрів, але біда в тому, що власного пляжу в готелі немає, і ви, якщо ви на цей прийдете або на Клеопатру підете чи поїдете, то до Клеопатри десь 10-15 хвилин. То якщо захочете взяти лежак, то вам за це прийдеться гроші платити. Скільки платити, не знаю, не уточняв, але безкоштовного там нічого немає. Пляжу власного немає. Ну, багато туристів ще, до речі, відзначають, що готель дійсно оновив меблі. Ну, як ви бачили, там огляд кімнати. Але от, що свого досвіду вже скажу, що головна проблема. Так, йдемо вже далі, я вже розкажу. Далі йдемо ми вже в сторону порту. Ну, до самого порту і доходити не буду, але покажу хоча б напрямок. Так, що я хотів сказати, що головна проблема, на яку скаржаться, ну і я в тому числі, інші туристи з ким говорив, це погана шумоізоляція. Я думаю, тільки в мене, але дійсно дуже погана шумоізоляція, чути, що відбувається в коридорі. В сусідніх номерах не так, але в коридорі прям дуже чути, що відбувається. Ну, по харчуванню, бачите, їжа свіжа, але вибір невеликий. Ну, і буває те, що там котлети ці мені не сподобались, там дещо, ну, трохи одноманітність також. Ну, це не п'ятерка, це типово для трьохзірок. Де акцент робиться не на делікатесах, а на базових стравах. То базові страви у вас є. Великий плюс, який це, що це шикарний вид з тераси на даху, ну, де проходить харчування. Це класно. Ну, Wi-Fi 3 євро, якщо в номер хочете. Так, ось туди далі, отак ідете, то вже там порт. Ну, пора підсумувати моє перебування в готелі Ергунг. 3 зірки. Сьогодні останній день уже, останній вечір перебування в цьому готелі. І можна вже робити якісь певні висновки, для кого цей готель підійде, що в ньому хорошого, які є мінуси. І, ну, коротше, будемо робити висновки. Що я хочу сказати? При заселенні один був мінус, що не покликали навіть на обід. Але я так зрозумів, що це тому, що в них ще не була готова кухня. Тому що коли я заїхав, я так розумію, я не на 100% не знаю, але я так розумію, що готель тільки відкрили після зими. І тому кухню вони тільки налагоджували, тому що вони ще тільки підключали там кавомашину, соки і так далі. Хоча бар вже працював. І в мене таке відчуття було, що я взагалі один, тому що порційно приносили їжу і так далі. І там ще одна пара була, хлопець з дівчиною. Ну, мало людей було, тому на це спишемо, що із-за цього вони не покормили. А так, в принципі, по їжі. Ну, як на ці гроші, що для 3-зіркового готеля, то, в принципі, голодними ви не будете, але і чогось там шикарного також не чекайте. Тобто їсти можна, все їстівне, в принципі, голодними не будете. Так. Якщо порівняти з попереднім готелем, де я був, це я був у First Class Hotel 5 зірок, то там, звісно, по їжі було набагато краще, прям шикарно. Але все-таки 5 і 3 порівнювати їх ось не дуже коректно, хоча по ціні вони були, я брав їх приблизно по одній ті ж самі. Просто що 5 тоді чи по акції і так далі була дуже дешевою. Ну, от. Але цей готель також вже дорожчає. Вже він дорожчає. Зараз багато наїхало людей із Європи, дивлюся. І, в принципі, людей вже багато. Вже і шведський стіл, все є, басейн вже відкрили. Може навіть хтось купався в басейні. Хоча не знаю, для мене це холодно. Спочатку, коли тільки заїхав, пиво наливали, навіть ще пиво тільки наливали з пляшок. Зараз вже розливне пиво в низьких наливають.
Отже, висновки. Що мені сподобалось? Сподобалося це місце, де знаходиться готель, і він підійде для тих людей, кому потрібно тільки переночувати, а взагалі вони приїхали, щоб гуляти по місту, ходити на міські пляжі і так далі, яким не потрібно просто 24/7 знаходитися в готелі. Тому що готель знаходиться в самому центрі міста, тут всі магазини, вся інфраструктура, все під боком, все рядом. Тому для цих людей цей готель підійде. Тобто це звичайний міський готель без території. Також, що мені сподобалося, це в номері нові меблі. Таке, що дуже приємно. Видно, що ремонт також такий свіженький, більш-менш. Є тут деякі якісь недоліки, але в принципі ремонт свіженький, не розбитий номер. Це великий плюс. Так, номер невеличкий, але він такий уютний, маленький. І жити можна. І з новими меблями. З плюсів, що балкон дуже маленький, це мінус. З плюсів, що подобається мені така цікава підсвітка ззаді зеркала, велике зеркало в номері. Ось цього так. Далі. І місце знаходження готелю. Із мінусів це ванна кімната, вона більш-менш нормальна. Малий умивальник, а так, в принципі, для 3 зірок нормально. Не будемо прибиратися. В принципі, з прибирання також із плюсів, що прибирання кожен день. Прибирають нормально, чисто, уютно. Таке. Досить таки непогана атмосфера. З мінусів, навіть не дають воду навіть. Тобто, якщо вам потрібна вода, ви її купуєте в супермаркеті самостійно, воду тут не дають в готелі. Wi-Fi безкоштовний тільки на ресепшені. Якщо хочете в номері Wi-Fi, то це за додаткову плату. Ви платите 3 євро за день і буде вам Wi-Fi в номері. Ось. Ще з мінусів. В принципі, таких мінусів великих то більше й немає. Харчування так гірше, ніж у попередньому готелі, але будемо ще їздити по інших готелях, дивитися, що там, порівняємо ще інші тройки, і тоді вже буде дивитися, як це для тройки, чи це гарне харчування, чи не гарне. Тобто, ось такі моменти. А так, в принципі, в номері нічим не смердить, немає запаху сигарет, тому що в попередньому номері трошки було накурено. Не дуже, але такий трошки запах відчувався. Тут такого немає. Ще з мінусів, що балкон дуже маленький, немає навіть стула ніякого на балконі, щоб просто посидіти. Це треба або з номера виносити стілець і там його якось примостити і так. Але це таке, це вже нюанси. Тобто завтра вже будемо їхати в новий готель, будемо знімати в другому готелі, подивимося там інфраструктуру, а поки що так. Рекомендую цей готель для тих людей, які просто хочуть приїхати, погуляти по місту, походити на міський пляж, по горах походити. Тобто, щоб в них було все під боком. Цей готель підійде для таких людей. Дуже багато європейців зараз поприїжджало, тому... Принцип такий міський готель з орієнтацією більше, напевно, на європейців. По рейтингам він також досить непоганий. Із мінусів також кому не порекомендую. Це, напевно, мами, тати з дітьми маленькими, тому що тут для дітей немає ніякої ні інфраструктури, ні розваг, нічого. Тих, хто хоче чилити на пляжі, насолоджувати all-inclusive по максимуму, також це готель не для цих людей. Якщо ви хочете також любите компанії, бухати 24/7, також цей готель вам не підійде, тому що він не такий шумний, він тихий, більш сімейний. Хоча тут теж люди такі є, що хто хоче, той знайде, але тим не менше це не той готель, де компанії і до ранку алкоголь. Тому ось так от. Самі вже вибирайте. Чи повернувся би цей готель, дивлячись, якась ціна. Персонал тут... Персонал хороший, персонал він запам'ятовує, що ти хочеш, так далі. Я там прийду за стіл, мені зразу напій принесе той, який я зазвичай замовляю. Все принесуть, подадуть, не відмовлять. Тобто персонал хороший. Чаї не вимагають, навіть не натякають, тому, в принципі,
Відношення дуже адекватне і дуже хороше. Мені відношення персоналу дуже сподобалось. Ну, в принципі, в попередньому готелі теж мені відношення персоналу дуже сподобалось. Ось так коротко. Тому робіть уже висновки самі. Кому підійде цей готель, кому не підійде. Я постарався максимально показати обстановку, що тут є, а висновки вже за вами. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться мої також відео, не тільки оглядів готелів, а і інші. І залишайтесь на каналі. Якщо кому цікаво, також читайте мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Пока-пока.